США запропонували Мадуро амністію за відмову від посади президента. Білий дім під час таємних переговорів запропонував Ніколасу Мадуро добровільно відмовитися від посади президента Венесуели в обмін на амністію. Про це повідомляє газета The Wall Street Journal із посиланням на неназвані джерела. Вопрос об отставке Мадуро піднімався вже раніше, коли він, собственно говоря, став президентом Венесуэлы после Чавеса. Тогда были уже проведены выборы, которые были признаны недемократическими. Но, тем не менее, Мадуро смог удержаться у власти. У Сполучених Штатах Мадуро та його високопоставленим соратникам висунуто звинувачення у причетності до наркотрафіку та, зокрема, ввезення кокаїну на територію США. Адміністрація президента США Джо Байдена, за інформацією джерел видання, також пообіцяла надати Мадуро гарантії від переслідування з метою екстрадиції. Крім того, співрозмовники Wall Street Journal розповіли, що США пропонували Мадуро амністію на цих умовах ще в 2023 році під час секретних переговорів у Досі. Однак тоді президент Венесуели відмовився обговорювати умови передчасної відмови від влади. І з того часу його позиція не змінилася. США мають малоймовірну мету змусити президента Венесуели Ніколаса Мадуро відмовитися від влади в обмін на амністію, оскільки з'являються незаперечні докази того, що ця сильна людина програла вибори минулого місяця, повідомили люди, знайомі з цим питанням. США обговорювали помилування Мадуро та його головних помічників, яким висунуто звинувачення Міністерством юстиції, повідомили троє людей, знайомих з обговореннями адміністрації Байдена. Один із людей сказав, що США виклали все на стіл, щоб переконати Мадуро піти до закінчення його терміну в січні. На прес-конференції 9 серпня Мадуро попросив Сполучені Штати не втручатися у внутрішні справи Венесуели, зазначивши, що відкритий для переговорів із Вашингтоном, якщо той виявить до нього повагу. Президентські вибори у Венесуелі відбулися 28 липня. Підконтрольний уряд України виборчком заявив, що Ніколас Мадуро, який раніше правив країною протягом двох президентських термінів, отримав підтримку 51,2% виборців. Міжнародних спостерігачів до виборів допущено не було. Мадуро називають наступником Чавеса та другом Путіна. Я думаю, что в целом Мадуро чувствует себя довольно уверенно до тех пор, пока существует ось зла в лице Путина, а также режимов Северной Кореи, Ирана, некоторых других государств, которые в последнее время показывают усиление своих позиций. В то время, пока авторитаризм в мире усиливается, наверное, особых стимулов и смысла для Мадуро оставлять власть нет. За даними опозиції, за чесного підрахунку бюлетенів, перемогу на виборах мав здобути опозиційний кандидат Едмундо Гонсалес з результатом близько 67% голосів. На підтвердження противники Мадуро опублікували понад 80% бюлетенів, одержаних безпосередньо з виборчих дільниць по всій Венесуелі. Після оголошення результатів виборів у Каракасі та інших містах Венесуели розпочалися демонстрації проти фальсифікацій. Поліція та військові застосували проти протестувальників сльозогінний газ та гумові кулі. США офіційно заявили про визнання переможцем на виборах кандидата від опозиції Едмунда Гонсалеса. Держсекретар країни Ентоні Блінкен закликав венесуельський уряд почати обговорення поважного мирного переходу влади відповідно до виборчого законодавства Венесуели та побажання венесуельського народу. Але експерти впевнені, Мадуро нікуди не піде. Скоріше всього, зараз він теж у власті залишиться. Чітких інструментів і механізмів, як обезпечити какое-либо устранення Мадуро, на самом деле у Соединенных Штатах нет. При этом, наверное, есть определенный уровень недоверия, поэтому ожидать то, что Мадуро пойдет на какие-то соглашения с Соединенными Штатами и уступит власть, пока что не приходится. ЄС зі свого боку закликав до незалежного перегляду протоколів виборів міжнародно визнаного органу. При цьому Брюссель не визнає легітимність Мадуро вже другий термін. Попередні вибори в країні пройшли за схожим сценарієм, після чого режим Мадуро став переслідувати опозицію, а в країні почалася тривала політична криза.
Я думаю, что ситуация могла бы измениться, если бы в мире началась новая некая волна демократизации, падения соответствующих авторитарных режимов. Тогда бы, конечно, Венесуэла не чувствовала бы себя отдаленной от всех этих тенденций. И, наверное, тогда бы Мадуро задумался о том, что, возможно, лучше под какие-то гарантии уйти, чим просто дожидатися революції. Однак на даний момент ясно одне, щось змінити і усунути від влади Мадуро ні за його бажанням, ні за бажанням Штатів навряд чи вдасться. Наверное, для нього каких-либо соответствующих стимулів і смисла виходити нет. Более того, он, наверное, рассчитывает, что в условиях, когда так или иначе вводятся новые и новые санкции против России, он со своими запасами нефти будет чувствовать себя очень и очень уверенно. То есть он сможет использовать нефть как инструмент и способ давления, в том числе на Соединенные Штаты, и, соответственно, манипулировать ценой на нефть и таким образом, опять-таки, сохранять власть. Поэтому, наверное, время и возможности для того, чтобы режим Мадуро пал, было во многом упущено. И, наверное, пока что этому режиму ничего не угрожает.